Слава Ісусу Христу! Переживаємо третій звичайний тиждень, четвер. Послухаймо Євангеліє. Того часу Ісус промовив до людей: «Хіба приносять світильник, щоби поставити під велику посудину, на зерно чи під ліжко, чи щоби поставити на свічнику? Тому що немає нічого прихованого, яке б не виявилось, і немає таємного, яке б не стало явним. Якщо хто має вуха, щоби слухати, нехай слухає». І він говорить їм: «Зважайте на те, що чуєте, якою мірою міряєте, такою вам відмірюють, і додасться вам. Адже хто має, тому дається, а хто не має, то й те, що має, буде забране від нього». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Досить цікавим є це запитання, якою мірою міряю, Божою чи людською. Цього може навчити лише Ісус Христос, бо правдивої людяності вчить нас Ісус Христос. Ісус є з людьми, Ісус не ховається від людей, так змучений, так втомлений. Але Господь говорить, показує своїм життям, що правда мусить бути видимою. Говорити правду і жити правду є часом досить важко і часто є досить незручним. Але правдива людина завжди кличе до правди. І Господь кличе, щоб ми завжди ставали в кожну мить по стороні правди. Знаємо, як часто важко сказати або відстояти правду, але потім є певна радість, певний мир. Маємо пам'ятати, що світло правди потрібно приносити завжди, там, де ми є. Що я роблю зі світлом Христовим? Чи я не ховаю світло Христове? Чи я не пробую погасити це світло Христове в інших? Говорю: а не переживай, якось там буде, не переймайся, всі так роблять. Навпаки, ми маємо, християни мають бути тим, хто запалює інших. Були часи, коли визначили, що я є християнином, можна було втратити все. Втратити життя, втратити статус, попасти на Соловки, попасти на Казахстан. Чи щось змінилося зараз? Так, може, ми не втрачаємо через те, що визнаємо Ісуса Христа, не втрачаємо життя, але можемо втратити певну позицію, втратити своїх друзів. Не завжди це є зручно відстоювати якісь погляди. Але чи я готовий говорити правду? Чи я готовий бути вірний? Чи я готовий жити цією вірністю? Тому що кожен з нас покликаний від таїнства хрещення, від таїнства миропомазання, яке вчинить нас воїнами Христа. І Ісус говорить, хіба приносять світло для того, щоб його сховати? Хіба приносять? В оригіналі не сказано, хіба ставлять світло, хіба приносять. Тобто, Ісус є тим світлом, котре приносить в цей світ. Це є світло Христа. Я маю прийняти це світло, прийняти і нести його іншим. Світильник ставилося на те місце, де він міг освітити цілу домівку. Колись не було сірників, запальничок, так як зараз. І досить часто навіть сама лампа, вона не тушилася на день, а десь ховалася під стіл або десь ховалася в темне місце, скручувалася, щоб сильно не горіла, а потім на ніч вона, на вечір вона поставилася на видному місці, щоб освітлювала цілу домівку. Немає сенсу світильник, який не дає світла. Він лише буде коптіти. І християнство має тим, що має освітлювати тим, хто є поруч. Святий Григорій говорив такі слова: «Хто не ставить лампу на підсвічник, а під ліжком, чинить так, що для нього світло стає темрявою». Якщо в моєму житті є досить темно, потрібно шукати цього світла, шукати світла Христового. А що я роблю з цим світлом? Що я роблю з цим світильником? Наші батьки і батьки хресні запалили це світло від пасхальної свічки, яка символізує символ нового життя Христа. Вони передали нам цю віру, але також ми маємо передавати іншим. Досить багато з нас також є хресними, хресними для дітей, які були охрещені, коли вони були ще маленькі. І тепер цей символ, цей смолоскип віри маємо передати кожен з нас. Не вистачить лише принести подарунок, не вистачить лише привітати з днем народження, але ми маємо передати знак віри. Ми за це будемо відповідальні. Чи вони стануть віруючими людьми, чи ні. Не за те, чи вони будуть мати якісь матеріальні цінності, кошти, а за те, чи вони будуть заряджені вірою Христа чи ні. Це означає бути хресною матір'ю, хресним батьком. І маємо всім звіщати про Боже Царство. Потрібно спочатку слухати Бога, слухати те, що Він мені говорить, і потім Його переказувати. Ми так часто не цінуємо час. Ми так часто забуваємо, що цей час є Божою благодаттю. І дивлячись на багатьох, можна побачити таку сцену, що вони, мов би, мають жити вічно на цій землі. В що інвестую я?
Бо сьогоднішнє Євангеліє говорить інвестувати в Боже Царство. Пам'ятати, що Боже Царство, воно вже є тут на землі, потім буде лише перехід. Коли прийде смерть, я нічого не зможу змінити. Святий Августин говорив такі слова: «Боюся Господа, що проходить. Боюся Бога, що проходить поруч, коли я Його не помічаю, коли я Його не бачу. А чи я зараз, в цю хвилину, боюся Бога, чи я Його приймаю?» Ми покликані передавати Бога, котрого ми зустріли. Як би я передавав Бога, якби знову були часи переслідування? Як би я передавав Бога, коли було зараз за віру могли вислати на Сибір чи на Казахстан? Чи б я не сховався? Якою мірою міруєте, такою вам і вимирить. Скільки в моєму серці поміщається Бога, стільки в моєму серці може поміститися доброти, миру, любові. Стільки можу я цього серця дати іншим. Потрібно вчитися довіряти Богу. Останнє речення сьогоднішньої Євангелії може здаватися досить суворим, але ми досить часто втрачаємо те, що маємо, через наші вибори, через те, що не вміємо, або краще сказати, не хочемо цінувати. Мірою Бога є Його любов, є Його милосердя, але також і справедливість. Якою мірою мірую я? Себе і інших. Милосердя хочу, а не жертви, говорить Господь.